Змагання з функціонального багатоборства або кросфіту серед представників силових структур проводять у Хмельницькому вдруге. За словами судді змагань Валерія Михайловського, на участь зареєструвалися рятувальники, поліція, спецпідрозділи КОРД та Альфа. Кросфіт є як новий вид напрямку фітнесу, оскільки він включає всі види спорту. Тобто, як важка атлетика, так і гімнастика, так і плавання, так і біг, так і легка атлетика і так далі. На даний час кросфіт розвивається досить високими темпами за рахунок того, що він нас стимулює завжди працювати в таких інтенсивних та в стресових ситуаціях. Тобто людина може зреагувати в будь-якій стресовій ситуації. Свої власні сили на змаганнях з кросфіту вперше вирішив спробувати начальник караулу 37-ї державної пожежної рятувальної частини Костянтин Жуковський. Каже, підготувався до зустрічі із суперниками та очікує на високі результати. Раніше гіровий спорт, займався пауерліфтинг, стронгмени. Приймав участь у змаганнях. Маю там і другі місця, і перші були. Ну, це загалом командні місця, які брали. Я буду в команді зі своїм колегою по роботі з ДСНС пожежно-рятувальником. Півроку тому почав займатися кросфітом командир відділення пожежно-рятувальної частини номер 2 Ігор Лужняк. Він працює рятувальником 10 років. Каже, вперше бере участь у змаганнях, про які дізнався від колег. Ми зібрали команду, у нас три команди. Представляю сьогодні нашу честь, так би сказати, і от виступаємо, будемо пробувати наші сили. Пожарники ж сильні люди, 100% є. За словами судді Валерія Михайловського, учасники представлятимуть командний вид змагань по двоє у команді. Каже, на цей турнір реєстрували лише чоловічі команди. Буде три комплекси, два з них предварительних, тобто після того буде вже об'явлений фінальний комплекс. Перший вид будуть працювати хлопці з синхронною роботою, оскільки командна робота досить цікава. Вони мають закривати вправо одночасно. Тобто одночасно присідати, одночасно ноги піднімати на прес і так далі. За результатами двох комплексів обрали 6 команд, які прийшли до фіналу. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.